Нам треба політичну реформу проводити, і вона має бути базовою, вона має бути консенсусом всього українського суспільства. Почалися якісь такі акції опозиції. Це політична боротьба. Це не боротьба за реформи, це не боротьба за реальні зміни, бо ця боротьба за реальні зміни, вона починається з інтелекту, починається з бачення, починається з обговорення, з умінням знаходити консенсус. Але за 2 роки до парламентських виборів такі дії, радикальні дії, дії, які загрожують всьому парламентарі, як на мене, є передчасними. Парламент в Україні лишався і в 2004 році, і в 2014 році єдиним островом стабільності. Коли руйнувалися різні вертикалі, саме парламент вирішував ключові політичні проблеми в країні. І коли сьогодні вимоги нібито до президента, внесіть нам законопроекти, а планується якісь захоплення саме парламенту, мені здається, це дії досить деструктивні, які спрямовані на деструкцію в плані знищення парламентаризму. Без парламентаризму в Україні стабільності не буде.